Цими днями в нашому місті відбувся відкритий турнір сучасного мечового бою під назвою «Кубок Іскоростеня-2017». До нас завітали гості з Молдови, Луцька, Києва, Білої Церкви, Житомира, Тростянця, Львова, Одеси, Червоноармійська, Харкова. Наше місто представляв клуб історичного фехтування «Айна Бера». Головним суддею змагань був капітан збірної команди України з сучасного мечового бою Олексій Лялюшко. Керівник Коростенського клубу з історичного фехтування «Айна Бера» Наталія Бондаренко подякувала усім, завдяки кому цей турнір відбувся, та побажала спортсменам успіху у змаганнях. В турнірі брали участь як дорослі спортсмени, так і починаючі. Наймолодшому учаснику було 6 років. Коростенські вихованці клубу «Айна Бера» є справжньою спортивною надією. Наш клуб «Айна Бера» Коростенське відділення відкрите з 15-го року. За цей час у нас було дуже багато дітей, можливо, не кожен там знайшов те, що хотів, тому що всі думають, що це надто просто. Насправді це дуже тяжко, дуже. І зараз у нас 13 діток, таких постійних, котрі вже давно займаються. Минулого року ми війшли вперше в збірну України зі сучасного мечового бою, їздили на чемпіонат Європи в Мінську. Саме от по Україні досить непогані досягнення, конкретно з Коростенського відділення хлопчик один Кучинський Ілля у своїй ваговій категорії та віковій дійшов до півфіналу. Він от вже бився за вихід у фінал. На жаль, програв просто через те, що він там займався буквально там, ну, занадто маленький проміжок часу. Дітки у нас також ще на чемпіонаті Європи, такі як Бацала Ольга та Махачик Дмитро з 4-ї школи з гімназії, також дуже гарно себе показали. Їх судді відмітили, до них навіть підходили до обох судді, казали, що тренуйтеся, ми вас чекаємо, у вас велике от майбутнє. Взагалі, ну, і я зайняла 3-є місце, стала бронзовим призером серед жінок 18+. Ці змагання є відбірковими до збірної команди України. Спортсмени, які увійдуть до збірної, будуть захищати честь нашої держави на чемпіонаті Європи з сучасного мечового бою, який відбудеться у Мінську в березні цього року.